відбулося сходження залізничної цистерни з пошкодженням її і з послідуючим витоком перекисю водню. Станція Гречани – місце аварії змінити не можна. Працівники МНС декілька років тому біля неї вже проводили масштабні навчання. Тепер, за легендою, загорілася цистерна. Вогнеборці приїхали за декілька хвилин, а журналісти вже готові розповісти, як все сталося. Місце аварії пожежники огородили, гасили водою і піною. Вогнеборці у костюмах, які можуть витримати температуру більше 1000 градусів за Цельсієм. На допомогу пожежним машинам прибуває пожежний потяг. Чесно кажучи, на бойову тривогу виїжджав він вже давно вже виїжджав, і дай Бог він, щоб і не виїжджав, тому що це є наслідки катастрофи, яку може призвести до екології, пошкодження навколишнього середовища. Біля умовної аварії житлові будинки і лінії електропередач вогнеборці мали якнайшвидше пожежу локалізувати. Тяжко і дуже важко. Ну, справляємося своїми обов'язками. На щастя, на коліях пожежі трапляються рідко, але вогнеборці регулярно тренуються їх гасити. Ну, це таке рідко, те саме, це буквально може за три роки те саме може одна пожежа бути. Одна-дві пожежі. При ліквідації надзвичайних подій приходиться виконувати цілий комплекс заходів і відключення ліній електропередач, по яких йдуть потяги, і припинення зупинки руху поїздів, і відведення їх безпечні місця. До залізниці підвищена увага працівників МНС. Щодня нею перевозять тони небезпечного вантажу. Працівники колії регулярно проходять інструктажі з пожежної безпеки. Елементарні правила поводження з вогнем нагадують і громадянам. Тут можна говорити, можна до ночі. Ну, саме головне, це є, опять повторюю, це є дотримуватися правил пожежної безпеки. Це паління в встановлених місцях та розпалювання вогнищ. Також забороняється в невстановлених місцях. Юрій Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.